Тим часом чергові матчі третього туру відбору до Євро-2016 не обійшлися без сюрпризів. Зокрема, збірна Нідерландів зазнала вже другої поразки. Цього разу бронзові призери чемпіонату світу на виїзді поступилися Ісландії 0-2. Італія спромоглася забити лише один м'яч Мальті 1-0, а найбільше голів записали на свій рахунок хорвати, які розгромили Азербайджан 6-0. Зливу голів не обіцяють в центральному матчі сьогоднішнього ігрового дня у Гельзенкірхені, де чинні чемпіони німці прийматимуть команду Ірландії. Йоахім Льов готує підступні атаки на ворота збірної Ірландії. Принаймні, на передматчовому тренуванні сам керманич Бундестиму забивав м'ячі. Щоправда, у сьогоднішній грі німцям доведеться обійтися без травмованого Месута Озіла. Тоді як ірландці всі готові до бою. Особливо це стосується Робі Кіна, який у попередній грі проти Гібралтару став найкращим бомбардиром в історії відбірних циклів до Євро. Інша ж команда цієї групи, яка представляє Британські острови, Шотландія, збирається дати бій полякам, які наразі є лідерами групи D. На арені народовий нічого іншого, як перемоги від господарів, не чекають. Адже впевнена перемога 2-0 над німцями змушує амбітно дивитися на відбірну кампанію. А ось португальцям не варто хвилюватися щодо стану здоров'я Кріштіану Роналду. Перед матчем проти Данії капітан піренейської збірної, всупереч скептичним прогнозам, активно займався на тренуванні, і ознак ушкодження, якого він зазнав у матчі проти Франції, нема. Щоправда, інша справа – власне форма самої збірної Португалії. Тут питання. Адже у цьому відбірному циклі Роналду і компанія провели одну гру і поступилися вдома Албанії. Олександр Якуба, «Факти ICTV».